Жителі Мукачева, обурені підвищенням тарифу на воду, вийшли на протест. Містяни зібралися біля стін Мукачевської міської ради з закликом до влади почути їхні вимоги. Ми сьогодні ініціювали акцію протесту проти, як на нашу думку, безпідставного підвищення цін на водовідведення, водопостачання мешканцям міста Мукачева. Значить, на нашу думку, влада багато витрачає коштів на різні непотрібні об'єкти. Хоча в городі замість того, щоб зайнятися ремонтом водомереж, водопровідних мереж, замість того, щоб вкладати кошти в інфраструктуру міста, вони гроші витрачають. Мукачевці кажуть, обурені таким ставленням влади до жителів міста, яким і без того ледь вистачає зарплат та пенсій на життя. Знову підняття цін. Нічого вони не знають, міськвиконком. І в той же час у мене питання до влади. Все, що виконує ММКП «Водоканал», чи всі кошти, які переховуються за лічильники, за другі роботи, які там робляться, чи вони всі йдуть у бюджет міста? Оце питання до них, а також до прокуратури. Влада, як вона ставиться до своїх мешканців, особливо людей, у котрих малі доходи, пенсіонерів, малоімущих, що яким чином викручує руки, піднімає ці тарифи? А місто має всього-навсього 1 мільярд 200 мільйонів гривень річний бюджет. Тобто гроші великі, а господаря цим грошам нема. От наша думка, закликаю всіх приєднатися до нашої акції. І люди, майте активну позицію. Не будете мати активну позицію, завтра ціни будуть фантастичні. Мукачевці кажуть, вартість і якість води та послуг водоканалу не відповідають заявленій ціні. Адже часто доводиться терпіти слабкий напір води або перебої з водопостачанням. Вже не кажучи про постійні втрати води через іржаві труби. Я, допустимо, живу в Подгорінні і в мене немає цілодобової води. І це дуже погано. Якщо ми повісили тарифи на 10 гривень, то, будь ласка, включіть Підгорину, щоб була цілодобова вода, так як підняли тарифи в Мукачеві. А що з того буде для людей, які не мають лічильників? Якщо ж вони піднімуться, куди вже їх піднімати? Скільки можна? Ну, треба піти вон до туди, в ту ратушу, і поговорити людям, зібратися тут стати. Скільки можна? Людина – пенсіонер. До того ж, за словами мукачевців, попри й без того високу вартість води і постійне її здорожчання, вона не придатна для споживання. Уже років 7-8 для вживання я воду набираю з джерела, тому що це в нас ніколи не було. Жодна каналізаційна, ну, водопроводна вода, вона не є така смачна, бо тут по-любому додають хлорку, ще щось, тому що у нас вся система Мукачев, по ідеї, мало би бути вона десь на сотні, а то на тисячі кілометрів протяжність всіх водопроводів. Вони всі забиті, всі грязні, вони ніколи не чистилися. Тому, по-любому, якщо б не давали хлорку, то тут би всі повмирали від кишечникових захворювань. Так що. А якість води я стараюся не пити, її з крану, бо вона дуже погана. Я їжджу в Карпати за водою, там дуже чиста вода. Попереднє здорожчання послуг Мукачевського водоканалу відбулося у травні 2018 року. Тоді ціна зросла на 10 гривень. Однак, за словами містян, якість послуг не змінилася. У травні 2018 році підняття було досить суттєве, тобто з 10 гривнів тариф піднявся до 20. Це і тоді беспокоїло наших людей. Чому? Тому що ніяких обґрунтувань щодо підняття, ніяких економічних розрахунків не було доведено до простих містян. І містяни постфактум отримали те, що влада задумала собі зробити. Я рахую, що маючи програму щодо підтримки роботи водоканалу в міській раді, яка неодноразово критикувалася, маючи немалі кошти, це понад 70 мільйонів, водоканал, керівництво водоканалу при необхідності мали можливість на протязі року максимум використати ці кошти для провадження ефективних методів роботи, заміну того чи іншого обладнання, модернізація водопостачання, і, в принципі, це дало б можливість зекономити немалі кошти.
За словами керівника ММКП «Мукачівводоканал» Ігора Федорняка, на підвищення тарифу впливає ціна на електроенергію, яка зросла майже вдвічі з часу останньої зміни тарифу на воду. Підвищення рівня мінімальної зарплати, зростання вартості обладнання. Також підприємство відчуває брак кваліфікованих працівників, адже за останні роки через неконкурентну зарплату компанію полишили майже сотні фахівців. Коригування тарифів вплине і на рівень зарплати на підприємстві. Якщо взяти до порівняння ціна на електроенергію в 2016 році, яка становила 2 гривні 7 копійок, то на даний момент ми платимо 3 гривні 52 копійки. Це значне навантаження на Мукачський водоканал. І ми знаємо, що в нас немає поверхневого забору. Всю воду ми піднімаємо із надр землі. Це використовуються електронасоси, які споживають значну кількість електроенергії. До прикладу, на початку року в нас платіжки за електроенергію встановили 2 мільйони, орієнтовно 200 тисяч гривень з ПДВ. На даний момент за серпень місяць ми отримали платіжку на 2 мільйони 850 тисяч гривень. Це подорожання привело до того, що ми змушені переглянути теперішні тарифи і скоригувати їх у відповідності до існуючих цін на цей. Варто додати, наразі тариф на водопостачання та водовідведення у Мукачеві складає 18 гривень 75 копійок за метр кубічний. За словами керівника ММКП «Мукачів водоканал» Ігора Федорняка, тариф планують скоригувати до 26 гривень 72 копійок. Як розвиватимуться події далі, розповімо у наступних випусках новин.